туди йдіть. Двері закрити. Вот це два справи. Даю. Підождіть. Ну, ти подивися. То що, давай чашку? Щас. Ось так годують хворого на коронавірус в одній з українських лікарень. Ця публікація стала мемом у соцмережах. Втім, від темпів розповсюдження коронавірусу світом та Україною абсолютно не смішно. Однак, усвідомлюючи реальний стан справ, а саме повернення додому великої кількості заробітчан з країн, де зафіксовані масові спалахи недуги, а саме з Італії, Іспанії та Чехії, спеціалісти кажуть, що уникнути коронавірусу нашому регіону навряд чи вдасться. Тому медичні заклади мають бути готові до прийому таких пацієнтів. Хворі є, потрібних умов немає. Саме так описує ситуацію, що склалася директор Тячівської районної лікарні Федір Яринич. Про те, що лікарня давно потребує серйозного ремонту, навіть не варто згадувати. А тут нова біда – коронавірус. Лікар розповідає, за кошти з власного резерву придбали засоби дезінфекції, маски, рукавиці та медикаменти, а також одноразові костюми індивідуального захисту для медпрацівників. Також партію отримали і від благодійників. Однак, щоб бути готовими до боротьби з смертельною недугою, цього замало. Було також виділено, скажу вже по-другому, як депутат обласної ради, значить, з обласного бюджету 153 мільйони для закупівлі медичного обладнання, дезінфікуючих, антисептиків, засобів захисту для закладів охорони здоров'я області. І ми маємо надію, що після того, як буде вже зроблено план закупівлі, закупиться, що наша лікарня також отримає по цьому фінансуванню. Найбільш гостро, каже лікар, стоїть питання щодо необхідності апаратів ШВЛ. В цьому році ми не закупили жодного апарату, у нас за попередні роки є зараз 9 апаратів штучної вентиляції легень, які знаходяться у робочому стані у реанімаційному відділенні. На 10 ліжок, які в нас є у цьому, у нас достатньо зараз апаратів, але хочу тут відмітити, що це апарати 2000 року випуску, які свій потенціал, свій резерв, вони використали. Так що дуже зараз нагально є потреба в новому обладнанні, що яке. Ми надіємося, що лікарня, яка обслуговує один з самих великих районів в Україні, це 175 тисяч населення, вона є опорною лікарнею. Вона попала під лікарню БЛІЗ-2, значить, що отримаємо, щоб дійсно ми могли надати адекватну медичну допомогу при поступленні таких хворих із коронавірусом. На сесії районної ради 25 березня у Тячівському районі депутати Тячівської районної ради виділили понад 2 мільйони гривень на боротьбу з коронавірусом. 9 апаратів є в районній лікарні. Ми на один апарат спрямували 300 тисяч, з цих 1 200 000. Народний депутат Петьовка Василич завіз антисептики в районну лікарню, а звідти вже Яринич Федір Михайлович забезпечив на кожну лікарню вже в наших селищах і селах. Депутат Голубка 10 тисяч вже завіз масок медичних. І роздали для міста Тячева 5 тисяч і по лікарням. Загалом стан лікарні бажає кращого, і тут добре усвідомлюють всю серйозність ситуації. Не краща ситуація і у Виноградові. Тут у зв'язку з карантинними заходами доступу нема. Весь Виноградівський район, всі медики, весь медперсонал району працює з високою насторогою до COVID-19. Ми працюємо у такій важкій психоемоційній напрузі, коли кожен із пацієнтів прагне в собі розпізнати перші симптоми COVID і приходиться знімати багато діагнозів. Як і всюди в Україні, і в цій лікарні є гостра проблема засобів індивідуального захисту, а саме масок та спеціальних костюмів для роботи з потенційними хворими. Згідно з вимогами, у медзакладі має бути бокс, куди ізолюють пацієнтів з підозрою на коронавірус. Наразі в інфекційному відділенні є спеціально облаштована палата. Ми розраховані на 8 пацієнтів з ковід. Перші пацієнти будуть переправлятися на Ужгород, якщо будуть важкі. І тільки коли вже Ужгород буде нам відмовляти, тоді ми будемо перших приймати в себе. Ще одне болюче питання – апаратура. Наразі в інфекційному відділенні жодного пристрою ШВЛ немає. Апарати штучної вентиляції легень, які тепер потрібні бути у інфекційному відділенні, у нас також немає.
тому що для роботи інфекційного відділення вони нам до цього часу не потрібні були. На даний час ми маємо тільки працюючих апаратів штучної вентиляції легень, які працюють безперебійно. Це 6 апаратів, 2 з них знаходяться у нас в операційні і 4 у реанімаційному відділенні, тобто в палатах. Проте є й гарна новина. Невдовзі в лікарні мають з'явитися ще 4 апарати штучної вентиляції легень. Зі слів Олександра Милюкова, з міського та районного бюджетів на їхнє придбання вже виділили кошти. Виділено було кошти із міської ради і із районної ради на закупівлю цієї апаратури, але на даний час теж за браком апаратури в країні ми поки що не можемо сказати, коли будуть поставлені до нас ці апарати, але заказані 3 апарати середнього класу, 1 апарат високого класу, тому ми надіємося в терміні 2-3 тижні ми цю апаратуру будемо мати. Хустська інфекційна лікарня всередині виглядає набагато краще, ніж аналогічні заклади в інших районах. Однак жителі міста незадоволені тим, яким є її стан наразі. Тож взялися за благоустрій. На випадок прийому пацієнтів з підозрою захворювання на коронавірус у Хустській центральній районній лікарні передбачено 120 захисних костюмів для персоналу і близько 30 ізольованих боксів для хворих. Заступник директора КНП Хустська ЦРЛ каже, наразі до зустрічі з коронавірусом готові, однак того, що мають, вистачить лише частково, на перший етап. Ситуація з апаратами ШВЛ також бажає кращого, розповідає медик. Наразі лікарня забезпечена тільки 4. Про намір придбати для медустанови ще 1 5-й за кошти благодійника чув ще на початку цього місяця. Однак і досі наміри залишаються намірами. Попри те, що у ряді ЗМІ опублікували інформацію про те, що нібито апарат придбаний, у Хустському інфекційному відділенні його не бачили. Так само ситуація на сьогоднішній день складається із апаратами штучної вентиляції легень. Наразі в лікарні їх є 4. То, безперечно, нам буде потрібна їх кількість більша, можливо, значно більша. За кошти місцевого самоврядування тут придбали медзасоби, маски, медикаменти, закуповують часткову апаратуру та зробили ремонт. Пан Олександр розповідає, хустяни в очікуванні недуги, тож щодня звертаються у лікарню з такими симптомами, як головний біль, кашель, підвищена температура. Однак, на щастя, поки у районі не зафіксовано жодного випадку зараження коронавірусом. Безперечно, звертаються протягом доби. Звертаються пацієнти десь із загальноінтоксикаційними явищами, з температурою, з катаральними явищами. Ми їх консультуємо, надаємо поради, в разі необхідності госпіталізуємо. На сьогоднішній день у нас 4 пацієнтів обстежено швидкими тестами. Це експрес-діагностика COVID-19. Всі тести негативні. Заступник директора Хустської районної лікарні також додає, наразі готують свого роду обсервації і для медичних працівників, які контактуватимуть із хворими. Попри це, медик каже, панікувати не варто. Їхні заходи спрямовані на швидку локалізацію коронавірусу, якщо він все-таки в районі з'явиться. 24 березня на потреби Хустської районної лікарні народний депутат Валерій Лунченко та депутат обласної ради Мирослав Білецький передали 1 000 000 гривень, половину з яких комісія вже розподілила на потреби закладу. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби і заходи захисту закарпатців від коронавірусу. Заради цього рішення, яке прийняли одноголосно, депутати збиралися на позачергову сесію Закарпатської обласної ради. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі, і які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення, для захисту тих людей, які будуть працювати, для захисту правоохоронців, для захисту МНСників, для захисту лікарів, які будуть змушені працювати, можливо, із зараженими людьми. І також докупити антибіотики, докупити лікарства супутні, які будуть необхідні для того, щоб лікувати людей, докупити апарати штучної вентиляції легенів. В першу чергу це на засоби захисту, це на діагностику і це на апарати штучної вентиляції легенів. Це основне, що нам потрібно. Зараз наша ціль – зрозуміти ситуацію, де потрібно фінансування, зрозуміти, що потрібно МЧСу, що
потрібно медикам, в чому вони будуть, і де вони будуть приймати, і в якому стані в нас інфекційне відділення, як в області, так і в районі. І змогти їх фінансувати. Міжсесійний період комісія буде збиратися і буде виділяти кошти.